Українських військових підтримують усі – від маленьких до дорослих. Одеські волонтери разом з дітьми-переселенцями намалювали для захисників малюнки, з яких потім виготовлять шеврони. Ініціатори заходу розповідають, що саме таким чином вони підбадьорюють наших бійців на передовій. Сьогодні з дітками ми вирішили зробити воєнним нашим подарунок. Нам дуже хочеться, щоб в їх нелегкій роботі в захисті країни їм було хоть немножечко легче. Мы решили с детками совместно из детских замечательных искренних рисунков сделать вот такие вот шевроны. Это нашивки на бронежилеты, на амуницию военные. Я уверена, что будут очень рады. Это мы делаем не первый раз. Военные это любят очень. Им это напоминает дом, тепло. И детки с удовольствием ним поділяться. Усі вихованці центру активно долучилися до цього заходу. Дітям хоч і від 3 до 6 років, але вони все прекрасно розуміють та відчувають. Тому з радістю готові підтримати наших військових. Я рисувала жовтий, синій. Розкажи, що у тебе там? Ножка і сердечко. А для чого ти це рисуєш? Щоб воїни краще нашу сцену захищали. Серед дітей були навіть ті, хто малював для своїх батьків, яких не бачили вже декілька місяців, а через війну були змушені покинути рідне місто. Що у школі рисує? Де моя папа? А де папа? На роботі. А ким у тебе папа працює? Военно. У нас там остались родители и муж. Муж у меня служит, но я надеюсь, что в ближайшее время мы все-таки с ним встретимся, что с ним все хорошо, потому что очень тяжело. Мы уже где-то месяца два его не видели, и связи с ним, ну, связь с ним была тоже очень давно. Но как бы передают, что все хорошо, поэтому я надеюсь, так все и будет. Как бы мы немножко осваиваемся, но все равно как бы все не то. Как бы там осталось дом, машина, вся твоя жизнь, работа прекрасная, те же садики, те же парки, то же море, за которым реально безумно сильно скучаешь и очень хочется домой. Ця акція проходила на базі Центру дитячої творчості, який на другому тижні війни в Україні відкрив свої двері для сімей переселенців. Директор центру розповідає, що діти у віці від 3 до 6 років дуже важко переносять такі події. Тому головна мета центру – створити якомога більше позитивних спогадів. З дітками ми вирішили зробити упор не на якісь заняття, а в першу чергу це дітки отримують тут заботу, любов. Вони окунаються в цю атмосферу детства, того, что у них было украдено. Нам повезло в том плане, что у малышей психика устроена таким образом, что позитивными эмоциями очень быстро перекрываются вот эти вот страхи, тревожность, вот этот колоссальный негативный опыт, который был у них, который они получили в связи с тем, что они бежали из-под обстрелов и чувствовали эту опасность. То, что у многих деток это проявилось в нарушениях речи. Варто зазначити, що до підтримки сімей переселенців долучилася не лише адміністрація центру, а й батьки інших одеських вихованців. Малечі активно допомагають старші підопічні. Да, їм, звісно, вже краще становиться там. Я пам'ятаю, що некоторые дети, я вот помню, что некоторые дети, они так пошли страх за страхом к нам, а потом они развеселились уже, стали вернулись к детству. Вот. Ну, здесь, где более спокойно, ну, и дети более развеселились. Волонтери розповідають, що наразі вони допомагають нашим військовим не лише матеріально, а й морально. Тому планують і надалі проводити подібні заходи, аби кожен український захисник отримав свій талісман, який зробили наші діти. Ігор Ісаєнко, Юлія Пальнова, телеканал «Репортер».